Друзі, усім привіт! Щедрик – це справжній феномен української культури. І його історія дійсно вражає. Уявіть собі, що ця мелодія здавна звучить в українських селах і містах, коли люди співають щедрівки, пісні на честь Нового року та надій на добрий урожай і добробут. Саме слова цієї пісні описують ластівку, яка прилітає і сповіщає господарям про щасливий Новий рік. Традиційно 31 грудня на Щедрий вечір святкується Маланка – день, пов'язаний зі святом на честь святої Меланії. Це ранньохристиянська мучениця, а її пам'ять відзначають у цей день. Наступного дня, 1 січня, відзначають День Святого Василя Великого, який припадає на Новий рік. Василь Великий – це християнський святий, один із найшанованіших візантійських богословів, а також великий захисник нужденних і покровитель сім'ї та добробуту. Що ж таке щедрування? Це традиційний обряд, коли ввечері 31 грудня щедрувальники, зазвичай діти чи молодь, ходять від хати до хати, вітаючи господарів і їхні родини з Новим роком та бажаючи здоров'я, достатку і щастя. Вважається, що такі побажання обов'язково справдяться. Основна частина щедрування відбувається саме увечері, коли щедрувальники йдуть по селу з піснями. У деяких регіонах щедрувальники мають спеціальні атрибути. Різноманітні костюми, наприклад, перевдягаються у звірів або персонажів, як коза, символ родючості й удачі. Дід або Маланка, Василь. Під час щедрування звучать обов'язкові побажання щастя, добробуту і здоров'я на весь наступний рік. Головна пісня, яку виконують щедрувальники, це, звичайно, «Щедрик». Приспів відомий усім і додає пісні особливої святкової атмосфери. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Окрім щедрика, щедрувальники часто співають й інші щедрівки. Наприклад, одна з популярних щедрівок, у якій лунають традиційні побажання багатства і врожаю, має приспів «Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». Ці пісні стали символом новорічних свят в Україні. Щедрувальники приходять з вечора 31 грудня, а зранку 1 січня починається обряд посівання. Вже посівальники, зазвичай це хлопчики, заходять до господарів і засівають зерном, вітаючи всіх з Новим роком. Вони кидають зерно у будинку, промовляючи щось на кшталт «Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я, на Новий рік». Зерно тут виступає як символ добробуту і нового життя, тому його розкидання має принести удачу та родючий рік для господарів. Часто посівальників пригощають солодощами,
випічкою або навіть дарують невеликі гроші як знак подяки за добро та добрі побажання. Цікаво, що хоча основна частина традиційних колядок та щедрівок в Україні зберіглася, кожен регіон має свої особливі версії, мотиви та пісенні обряди. Так, в деяких регіонах щедрувальники можуть співати лише старовинні пісні, а в інших, навпаки, додають сучасні рядки або жартівливі вітання. Композитор Микола Леонтович узяв цю пісню, цю народну мелодію, я б сказав, і обробив її так, що вона зазвучала особливо чарівно. Цікаво, що Леонтович усе життя працював над Щедриком, постійно удосконалюючи його. І врешті йому вдалося створити шедевр, який вийшов за межі України. У 1920-х роках хор з Києва виконав його у Європі та Америці, і Щедрик миттєво завоював серця слухачів. У Сполучених Штатах композитор Пітер Вільховський написав до Щедрика англійський текст. І так з'явилася всім відома «Carol of the Bells». Але Щедрик – це більше, ніж просто красива мелодія. Його всесвітня популярність зробила його символом України та нашої культури, яка, незважаючи на всі історичні виклики, нікому не вдалося зламати. Леонтович свідомо включив у свої твори народні мотиви. І через це Щедрик несе у собі нашу душу і традиції. Він прагнув не тільки зберегти народну музику, а й показати її світові, що йому вдалося як нікому іншому. Зовсім нещодавно в Україні зняли фільм «Щедрик», який розповідає історію пісні і її вплив на людей. Це кіно стало справжньою подією, бо через Щедрик можна розкрити не лише історію пісні, а й показати глибину нашої культури, яка протистояла викликам часу. Сьогодні Щедрик не просто відомий у всьому світі, він об'єднує українців у різних куточках планети. Особливо під час новорічних свят, коли звучить цей мелодійний спів, мотив, українці з радістю згадують своїх рідних, свої традиції, родинні вечори та святкові моменти. І нехай Щедрик – це лише одна з сотень щедрівок, але саме він став символом радості та єдності, який щороку лунає у домівках, на площах та навіть у великих концертних залах по всьому світу. З наступаючим вас Новим роком! Бувайте!